жінки ведуть бій за труп одного чоловіка. Серйозний обвал ґрунту на 411-й батареї, мітинги та резонансні судові засідання. Стисло, але максимально інформативно про головні події тижня розповість моя колега Анна Полякова у рубриці «Дайджест». Бій за труп в Одеському обласному бюро судмедекспертизи. Одразу дві жінки, грузинська та українська, померлого громадянина Грузії Джемала Шанава, прагнуть поховати його, не поступаючись ні на крок. Щоб повернути тіло на батьківщину, приїхали навіть діти загиблого. Відомо, що він став жити в Україні у 1993 році. Згодом познайомився з громадянкою нашої країни Інною. Невдовзі пара оформила стосунки і разом прожила 18 років. За законом, доводить адвокат, чоловік не міг одружитися в Україні, бо ж не анулював попередній шлюб. Наразі обидві сторони вже звернулися до прокуратури та не збираються поступатися. Масштабне перекриття, якого не сталося. У середу активісти та перевізники з 8 ранку планували блокувати дорогу на вулиці Успенській. Обіцяли щонайменше сотню мітингувальників, але не спромоглися. Натомість пішли до управління Укртрансбезпеки в Одеській області. Там вимагали припинення корупції на наших дорогах. Нібито транспортники стягують гроші з водіїв маршруток та інших перевізників. Ще один мітинг відбувся цього тижня під обласним казначейством. Співробітникам Одеського медичного університету урвався терпець. Близько 50 колег зібралися під стінами відомства. Вони вже 5 місяців не отримують платню та залізли в борги і кредити. В усьому звинувачують виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун. Чиновниця нібито не підписує річний кошторис університету. На 411-й батареї обвалився схил. Все після того, як декілька вантажівок ЖК «Клаб Марін» почали завозити туди землю, стверджують місцеві жителі. Втім, розташовані нижче дачі дивом не постраждали. Наразі повідомляють, що усуненням обвалу займатимуться замовники житлового комплексу «Клаб Марін», через який і стався зсув. В суді продовжили розгляд справи про поновлення на службі слідчого поліції Григорашенка. Нагадаю, його зупинили на вулиці через порушення правил дорожнього руху. Як виявилось, водій був п'яний, вже в відділку він відмовився проходити перевірку на алкоголь та виявляв непокору поліцейським. З органів його звільнили. Суд першої інстанції виправдав обвинуваченого за 3 протоколами. Розслідування 4-го проводили в управлінні Нацполіції. Представник Григорашенка вважає, що його звинуватили незаконно. А в громадській організації «Підбуль» кажуть, що рішення суду, можливо, корумповані. Концептуальна нова відзнака у сфері української журналістики. В нашій країні з'явилася премія на честь Георгія Гонгадзе, який займався розслідуванням і був убитий у 2000 році. Присуджуватимуть нагороду раз на рік 21 травня, якраз на день народження Георгія. Претендувати на неї можуть журналісти, які професійно займаються цією справою впродовж 5 років на території нашої батьківщини. Лауреата премії визначає журі з 9 людей. До них входять медіаексперти, громадські діячі, інтелектуали, а також дружини Георгія Гонгадзе Мирослава.